Невольники, що на Чорному морю, по требі царській, громаді козацькій, там много війська понажено, у три ряди бідних безщасних невольників посажено, по два та по три докупи посковано двоє каїданів на ноги покладено, сирою сирицею назад руки пов'язано. Тогді бідні, безщасні невольники на коліна упадали, вгору руки підіймали, Господа милосердного прохали та благали, Господи милосердний. Создай з неба ясне сонце мати. Нехай будуть каїдани коло ніг ослабати, сирая, сириця коло рук ослабати, Хай ми будем бідні, нещасні невольники, у чужій землі хоч мале число по легкості собі мати. То є промовляли землю турецьку кляли. Проклинали земле турецька, проклята віро бусурменська, розлукоти на світі християнська, що ти не одного розлучила з мужем з жоною, або брата з сестрою, або кровну родину з родиною. Альбо близьку сусіду, сусідою. хто у тобі срібло злато виробляє, по всіх землях проходжає у турецькій землі, нікогда собі отрадності немає. Визволь, Господи, невольника з неволі, на простії дороги. На ясні зорі, на руський берег, на край веселий, межмир хрещений.